вас уважно слухаю. Інспектор ДПС получив документи ваші біля на автомобіль, посвідчення ідіатрічного поля. Чого це ви взяли, що вам документи должен показувати? Правила дорожнього руху України, ви знаєте їх? Ну я бачив їх, читав. Обов'язка водія, що пише? Так. Ви причину мені повідомили зупинки? Чому ви рухаєтесь в крайній лівій смузі, коли права вільна? Я приготувався до розвороту в обратному напрямку. Де було показано? Де було поворотом лівим, я перестроївся в лівий ряд. Як це не було? Отак? Якби у вас був поворот включений, я б вас не зупиняв і не казав, ні, так, а навіщо включати? Буде зараз полоса для торможення, я її займу. Де? Полоса для торможення? Конечно. А ну покажіть мені, вийдіть, де тут є полоса для торможення? А яка різниця, де тут? Почекайте, вона ще буде до Чернігова. Я їду до Чернігова. Чоловіче, давайте. Ну, що, чоловіче? Я вам сказав, що я приготувався до маневру. Ваші документи. Ну навіщо вам документи? Я вам пояснив. Мені от... Ви, як водій, зобов'язаний на вимогу працівника міліції так вручити. Але то, що я зобов'язаний, так ще й ви зобов'язані. То, що я зобов'язаний, я виконую. Так, так от представтесь, будь ласка. Належним образом. Посвідчення. До якого числа воно дійсне посвідчення? Що ви тут робите? Вам показати посвідчення, або що там? Ви мені ці документи показуєте. Що ви будете робити з документами? Перевіримо, дивіться. Ковальчук Ігор Володимирович, поближче можна? До якого числа воно дійсне? Видане? Знизу, показую. До 2014 року. А якого віку народження? Що? Якого року народження цей Ковальчук? Це що, має якесь значення? Ну що, здовго, він не, сильно молодо він смотриться. Клас 9-10, не дальше. Хай це вас не цікавить. Чи не турбує, другими словами. Документи ваші, будь ласка. Що ви будете робити з ними? Для початку перевірю. А потім? Я ж вам поясню. А потім? Ну як ви порушуєте? Ні, тоді стаття 268 надає мені право що зробити? Що? Скажіть, що? А що? Розкажіть мені статтю 268. Ні, ви повинні мені розказати. Ну, і що? Ну, давайте. Общатися по поводу 268 статті. Давайте. Що там пишеться? Ну, скажіть. Ну, я що маю право? Шановні, це стаття 63. 268. Це стаття 63. Ні. Каже, в адмінпротоколі, в самому документі, ви ставите підпис, що інспектор ДПС довів вам статтю 63. Ви можете мені довести її 63? З самого начала, начала, не пропускає ні одного слова. Тільки в тому разі, коли я складаю протокол і... Ні, ми вже з вами спілкуємося. У мене, наприклад, є підозрення взагалі, стоїть ли з вами спілкуватися. Якщо не стоїть, значить тут мені, наприклад, оголосити ту статтю. Ваші документи. Давайте ми зі статтею поговоримо на тему статті. Статтею, давайте документи, підемо до автомобіля, будемо говорити. Нікуди я не піду. Значить, я прийду до вас разом з протоколом. Ваші документи, будь ласка, шановні. Який протокол? Який протокол? 10 раз повторюю. Що за протокол? Ну, ви рухались крайній лівій смузі. Ну, ліхо, да, і далі буду продовжатися рухатися, бо... Правил 11.5.1.2 що гласить? Ви не як на... водій, ви зобов'язані знати, що? Що він гласить? Правила дорожнього руху в пункті 11.5.1.2. Так. Що гласить? Ні, ну далі продовжуємо. Ну, так а що ти впираєшся на пункт 11.5? А другого пункту не гласить, з якої полоси поворачувати наліво і розворачуватися? Ти цього не знаєш? Ні. Так візьми правила і почитай другий пункт. Шановний. Шановний. Не тикайте мені, будь ласка. Я до вас... Іди правила несі, будемо вместе їх учити. Неси правила, а потом будем с документами разговариваться. И поясниш мне конкретно, с какой полосы мне поворачивать налево, либо разворачиваться. Послухайте еще раз. Ну. Вы как водитель, зобовязаны. Зобовязаны, я тебе их дам. Да, я сейчас найду их, принеси мне правила, а я как раз поищу документы. Давайте документы.
документы, ты доверяешь. Правила дорожного движения мне покажете, потом будем общаться по поводу документов. Вы мне тут не вказываете, что мне делать. Ну тогда до побачення вам. Вы будете как попугают этот ваши документы. Я вас попросил, принесите правила и докажите мне, что я нарушил. Я вам конкретно говорю, что я занял заблаговременно, сгідно правил, сейчас скажу какого пункта, заблаговременно полосу для разворота в обратном направлении. Что вам еще треба? А я вам поясню, что вы рухались ліво. Ну и что? Я ліво и буду далі. Какая разница, в правилах что написано, за какое расстояние я должен перестроиться в левую, крайнюю левую смугу? Так давай пересдадим, принеси правила, сейчас пересдадим. Или я, или ты. Я вам... Давай, неси правила, дальше будем общаться только когда с правилами. Как вас зовут? А что вы снимаете? Снимают проституток на дороге, я веду видеосъемку. Вот тут позвонят, тебя. Хорошо. До побачення тогда. Молодые люди, вы ж дождитесь начальника, потому что вы сейчас рулите, я ж за вами гоняться не буду. Не, а как я должен поступать? Не, я вам объяснил, для чего я занял. Чего молодой человеку встал в позу, рогами уперся, и давай мне доказывать обратное. Я не матерился, здесь моего ни одного слова, я все записывал. Ну все, значит, до свидания. Пожелайте для начала счастливого пути, хотя бы. Мудаки, блин.